Щонайменше 38 людей загинули внаслідок прориву річкової дамби на заході Кенії. Гребля не витримала потужних злив, які не вщухали кілька тижнів. Потоками води і бруду змило сотні будинків, школи, лінії електропередач. Постраждали кілька поселень, де проживали понад 2000 людей. Рятувальники досі витягають місцевих мешканців з-під завалів. Влада оголосила евакуацію з постраждалих районів.